Бабуся волонтер, 76-річна мешканка Южного щомісяця, віддає частину пенсії на допомогу українській армії. Робить це Ганна Сильвестрівна з моменту, як почалися бойові дії на сході країни. Гроші жінка щоразу приносить до редакції газети «Новини Южного». Там їх передають капелану 28-ї бригади. Сьогодні пенсія бабці Гані становить близько 1800 гривень. 500 гривень з цієї суми бабуся знову принесла до газети. Що спонукає літню волонтерку на благодійність, дізнавалася наша знімальна група. Раді бачити. Здравствуйте, Ганна Сильвестрівна. Здравствуйте. Здравствуйте, мої дорогі гості. Дай вам Боже здоров'я. Дай вам Боже. Невеликого зросту у домашньому халаті та хустині. Ганна Сильвестрівна зустрічає гостей посмішкою. До волонтерки наша знімальна група завітала разом із капеланом 28-ї бригади Олегом Сидоренком. Повернувшись з передової, військовий вирішив особисто подякувати бабусі. Збройні сили, вони вже не такі бідні, як вони були на початку війни. Я розумію, я бачу, ви читаєте. І я з великим, звичайно, спочатку з великою подякою приймаю для наших хлопців вашу підтримку, допомоги, але з великим, за них. Але з великим ще й сумом. З сумом від того, що ви віддаєте останнє своє, що маєте. Ще не останнє. Перше, що кидається в очі, у кімнаті багато ікон. Ганна Сильвестрівна пояснює, щодня молиться за мир в Україні. Я нічого не хочу, лише казаю, в останні гроші віддам копійки, щоб лише мир був. Ми непогано живемо, діти мої, якщо хліб валяється, я збираю кришу голубів корм, то це ні, це неплохо. Якщо не мали місця стати в машині, то це неплохо. Ну зробіть так, що не захистіться. Волонтером Ганна Сильвестрівна стала у 2014 році. Кошти військовим від бабусі передає Наталя Полякова, працівник газети «Новини Южного». За 3 роки у журналістки зібралося чимало квитанцій. Шостак Іван, кіборг-водитель, Попруженко Олександр, втратив зріння, Кардаш Віктор, морський піхотинець. Так, що-то тут ще, я вже не пам'ятаю кому, але, тим не менше, всі вони. І ще я вам хочу сказати, деякі суми я просто віддавала Олегу Васильовичу. Із рук в руки. Якщо порівняти перші роки війни, то тоді була потреба велика в продуктах харчування, в обмундируванні, в одязі, в взутті. Зараз цього немає абсолютно. І всі нагодовані, і одягнуті. І це стосується не тільки нашої частини, це стосується всього Міністерства оборони. Величезні кошти на це і виділяються, і витрачаються. Але є такі невирішені питання, як, скажімо, запчастини для техніки, як інструмент для лагодження техніки. Чому він виникає? Це питання, чому виникає? Тому що є терміни використання як агрегатів, так і інструментів. Якщо, скажімо, мені набір ключів для лагодження техніки дали на 20 років, а він зламався через півроку, я не можу отримати на складі новий набір ключів. З лютневої пенсії Ганна Сильвестрівна віддала 500 гривень. Гроші використають на придбання інструментів, запевнив Олег Сидоренко.